Так, ми на кладовищі Кросвейк біля могили Євгена Коновальця. Готуємо вінок, прикрашаємо його стрічками, щоб вшанувати пам'ять нашого героя. Ми продовжуємо його справу, правда? Слава Україні! Героям слава! Ну тоді вже й слава нації! Смерть ворогам! Україна! Свобода ДНР! Тільки Коновалець не читається, уберіть. Коновалець чуть-чуть вирізали. А в кого є трепочка чиста, суха ця? Є серветки. Серветки є вологі. Коновальця немного.